має всі атрибути, має рахунок банку, виготовлено на печатку, зареєстровано податковою, статистиці і всіх державних органах, де потрібно було зареєструвати. В ході масових мітингів 1 і 2 ми провели зустрічі із головою адміністрації, хоча він нас не своєзволів прийняти, а потім, коли ми прийшли в кабінет чи в адміністрацію, він нас прийняв. Провели зустріч із заступником голови міської ради Романом Оланієвим. Було багато обіцянок, але фактично вони не дотримали свого слова. Далі ми провели зустріч на вимогу вас із депутатом Верховної Ради від нашого виборчого округу Андрієм Котом. Він дуже уважно нас вислухав і фактично він був шокований тими фактами, які ми йому навели, що полковник міліції отримує за військове звання 2400, полковник Збройних сил, який воює на сьогодні, отримує 130. Це було озвучено з трибуни Верховної Ради і була нам надана матеріальна підтримка щодо забезпечення нас оргтехнікою. Комп'ютером, принтером, і ми маємо зараз можливість працювати і повноцінно щось друкувати. За цей рік, що вдалося нам, що не вдалося? Та як організація створилася, в нас фактично не було базових даних про наших військових пенсіонерів. За різними оцінками нас в трію знаходиться до 1500. Такої бази повноцінної немає в Трійському військоматі. Пенсійний фонд нам не дає такої бази, але десь в районі тих межах, я думаю, що